На цьому відео група молодиків під російську музику в машині тікає від представників правопорядку. Відео розлетілося в соціальних мережах. В коментарях люди вказують, що подія сталася в Смілі і автівка літала вулицями Гречківки. Відео обурювало користувачів, і вони були одностайні в тому, що поліція безпідставно не переслідувала б автівку. В коментарях вказують на схожість водія цієї Ниви на того, який вже був фігурантом одного з літніх відео, де міський голова Сміли зупиняв порушника, що зламав шлагбаум. А сьогодні вже з'явилась офіційна інформація від самих правоохоронців. Виклали і відео з нагрудних камер та відеореєстратора. Вони підтверджують, що 2 березня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що водій автомобіля ВАЗ-2121 скоїв у Смілі дорожньо-транспортну пригоду та залишив місце події. Автомобіль, який перебував в орієнтуванні, оперативно виявили працівники сектору реагування патрульної поліції. Проте водій вимогу про зупинку транспортного засобу за допомогою проблискових маячків та звукових спецсигналів не виконав і почав тікати від правоохоронців. Поліцейські встановили особу порушника. Це 30-річний місцевий житель. Також з'ясувалося, що чоловік раніше неодноразово мав проблеми з законом та був судимий. Поліцейські склали низку адміністративних матеріалів на водія, який спричинив ДТП, залишив місце автопригоди та тікав від поліції. Складено протокол про адміністративне правопорушення. Розгляд справи відбудеться в Смілянському міському районному суді.